Хочете почувати себе впевненими, що вода у вашій ванні не містить ніяких синтетичних шкідливих домішок? При використанні різних засобів для ванни та спа. Тоді зробіть самотужки – оригінальні ароматні бомбочки для ванни для найприємніших розслаблюючих процедур. Вам знадобляться гімалайська сіль для ванн, рослинна олія шипшини або коноплі, трояндова запашна вода, харчова сода, кукурудзяний крохмаль, порошок лимонної кислоти, сухий рожевий натуральний косметичний барвник, сферична форма для бомбочок для ванн, висушені бутони троянд. У велику миску насипте одну чашку харчової соди. Додайте півчашки кукурудзяного крохмалю, півчашки лимонної кислоти, півчашки гімалайської солі для ванн від бренду «Ароматика». Вона допоможе вам позбутися токсинів, очистити і пом'якшити шкіру, зробити її гладкою, насиченою макро- та мікроелементами. Занадто великі кристали подрібніть на менші. За бажанням додайте дрібку барвника для бомб для ванн і добре перемішайте все вінчиком. Кількість залежить від бажаної глибини кольору. Додайте одну столову ложку рослинної олії шипшини або коноплі. Добре змішайте, щоб видалити будь-які грудочки. Конопляна олія швидко вбирається шкірою. Вона чудово зволожує, підтягує шкіру, розгладжує зморшки, заспокоює подразнення та почервоніння завдяки природним антиоксидантним властивостям. Чудовим варіантом для цього рецепту також є олія шипшини, що обумовлено її живильними, зволожуючими, пом'якшувальними, омолоджуючими та регенеруючими властивостями. Збризніть суміш однією двома столовими ложками трояндової запашної води. Гідролат троянди володіє чудовим квітковим ароматом та відновлюючою дією. Він зволожує, пом'якшує і омолоджує шкіру, підвищує пружність, нормалізує роботу сальних залоз, що надає шкірі красивий і рівномірний колір. Добре все розімніть. Суміш повинна бути трохи розсипчатою, схожою за консистенцією на мокрий пляжний пісок. Щільно наповніть половинки сферичної форми сумішу. В одну з них додайте кілька висушених троянд. З'єднайте обидві півсфери разом, щільно їх стискаючи, щоб надлишки суміші впали назад у миску. Залиште заповнені форми приблизно на півгодини. Коли бомби висохнуть, обережно їх вийміть. Все! Ваші трояндові хендмейд-бомбочки для ванни готові до використання. Коли будете приймати ванну, просто опустіть одну з них у воду.